повертаємося до теми прощі. У Марійському духовному центрі завершується будівництво каплиці Святого Юрія Побідоносця. Її зводять на честь Героїв Небесної Сотні, воїнів, полеглих в АТО та зниклих безвісти. Каплицю меморіал на честь Юрія Побідоносця, який є покровителем військових, 18 липня освятить глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Шевчук. Тож робота кипить і вже на стадії завершення. Декларуємо, що до дня проведення прощі нами буде споруджено фундаментальний пам'ятний знак каплицю на честь Святого Юрія Побідоносця і на честь всіх воїнів, котрі загинули і віддають сьогодні життя за Україну. Уже спорудили фундамент каплиці, вона стоятиме ліворуч від хресної дороги. Робітники обіцяють закінчити роботу цієї п'ятниці. Особливість меморіальної каплиці – спеціальний монітор, який допоможе в інтерактивному режимі знайти необхідне прізвище загиблого бійця антитерористичної операції чи Героя Небесної Сотні, аби прочитати коротку його біографію, обставини загибелі та дізнатися про звання та нагороди. Прізвища розташовують в алфавітному порядку. Також по можливості додадуть фото бійців. Дуже-дуже є багато наших солдатів, які так говорять, пропали безвісти. І ні мама, ні тато, ні родина, ні дружина, ні діти не знають, де їхня могила. Бо це буде символічна могила тих, які загинули і пропали безвісти. Розумієте, скільки там тепер по полях, у лісах, і ніхто ми не годне знайти їх. Нехай навіть прізвище їх теж тут буде. І родина колись приїде і помолиться. Це буде як символічна їхня могила їхнього сина. Зараз у списку загиблих, наданому Міністерством оборони України, є понад 2,5 тисячі бійців, 59 з яких – жителі Тернопільщини. Також для прочан, які йтимуть до Маріїнського палацу, на роздоріжжі біля Струсова Теребовлянського району облаштовують паркінг. Цей шлях іде з Теребовлі, сюди йдуть прочани із Чорткова, тобто, а саме, значить, які виходять із Чернівець, тобто цей напрямок покривається цією стороною. Значить, звідсіля йдуть прочани з Тернополя, ті, що виходять з Хмельницького, це покривається цей напрямок. Ця сторона – це йдуть прочани з Івано-Франківська. Ну, переважно Івано-Франківські йдуть, трошечки зрізають, але автомобільний шлях проляє саме цією дорогою. Тобто, тому виникла десь така ідея тут збудувати такий паркінг для автомобілів. Саме тут будуть стояти, значить, три таких бесідки, де будуть столики і лавочки, щоб люди собі могли зупинитися, перекусити і рухатись далі.